Мої вітання в ефірі «Тема дня». Минулого тижня Верховна Рада ухвалила антирейдерські зміни до Земельного кодексу. На думку авторів, ці зміни створюють запобіжники протиправному захопленню земельних ділянок. Про ці зміни я пропоную зараз послухати у коментарі. Антирейдерський законопроект, він передбачає дуже багато норм, які містять запобіжники, пов'язані з фактами рейдерства, які мають місце на аграрному ринку. Це факти втручання в земельний кадастр, факти втручання в Мін'юстівський реєстр. Передбачено різні форми запобіжників, такі як нотаріальні застереження, передбачено об'єднання кадастрів в певних частинах, передбачено виправлення тих недоліків, які станом на сьогодні мають місце, і нестиковки між різними законами, які дозволяли якби цим користуватись нечесним в думці якби учасникам ринку. І крім того, запропоновані норми, пов'язані з поновленням договорів оренди, з порядком оформленням і додаткові покращення з невитребуваними паями. Це цілий комплекс норм, пов'язані з обігом, в першу чергу, оренди землі в Україні. Договорить. Він спростить роботу державним органам, він спростить роботу землевласникам і орендарям, тобто орендодавцям і орендарям. Він усуває дуже багато корупційних ризиків на етапі подачі документів, на етапі прийняття рішень, на питання оформлення земельних ділянок в оренду, на реєстрації їх. Тобто він досить комплексний, там вносяться зміни до багатьох законопроєктів і земельного кодексу, оренду землі, багатьох інших, це закон про щодо, які регулюють корпоративні права господарських товариств і так далі, і так далі. Останні кілька місяців в Україні тривають гарячі дебати стосовно ринку землі, зокрема про те, за яких умов його варто запроваджувати. І сьогодні саме в програмі про це ми говоримо разом із нашою гостею, а це Неля Чорна, доктор економічних наук, професор Тернопільського національного економічного університету. Я вас вітаю. Дякую. Глядачам пригадаю, що законопроект про ринок землі нардепи проголосували 13 листопада. Про основні умови законопроекту я пропоную зараз переглянути у відеоматеріалі. Землі сільськогосподарського призначення в Україні складають майже 70% від усієї площі країни. Загалом це 41,5 мільйон гектарів. Із них майже 75% у приватній власності, 24% у державній, трохи більше відсотка у комунальній. Ухвалений законопроект про ринок землі передбачає, що один власник може купити не більше як 8% сільськогосподарських земель області і не більше як 35% землі однієї територіальної громади. Загалом кількість землі для одного покупця не може перевищувати 0,5% від усіх гектарів сільськогосподарського призначення, тобто трохи більше як 200 тисяч гектарів. Загалом, починаючи від 90-х років, більше десятка разів продовжували мораторій на продаж земель. Чи настав цей час вже відкривати ринок землі, на вашу думку, чи ще рано? Справа в тому, що Україна є давно вже країною з ринковою економікою, і таке питання, як ринку землі, варте до уваги, але є певні застереження, яких потрібно дотримуватися, враховуючи те, що наша країна перебуває сьогодні в воєнному конфлікті, враховуючи важкий соціально-економічний стан, тобто цей закон на порядку денному, але обов'язково повинно дотримуватися певних застережень. Наприклад, одним із цього є, що мене особисто насторожує, це 0,5% всіх земель сільськогосподарського призначення можна передати в одні руки. Тобто це понад 200 тисяч гектарів землі. В жодній країні Європи і, наприклад, такі країни, як в Сполучених Штатах Америки, таке не поширене. Там більше працюють фермери, які мають набагато менше земельних угідь. Тобто це землі, наприклад, до 800 гектарів, до 1000, але не 200 тисяч. Це є проблемою, тому що такі фермери, які працюють не один рік, не зможуть, не будуть мати можливості купити, тому що ціну запропонує вищу, запропонує безперечно агрохолдингова компанія. Кінцевим власником, яким може бути не лише український
власник, а може бути і зарубіжний інвестор. Власне, це питання концентрації кількості землі в одні руки, напевно, одне з найбільш обговорюваних серед народних депутатів. Є дуже різні пропозиції, але всі сходяться до того, що 210 тисяч гектарів все-таки забагато. Однозначно. Наскільки має бути менша ця кількість версій? Для прикладу, такі Леонід Кравчук озвучив, що не більше 1000 гектарів, Микола Люшняк казав, не більше 50. В'ячеслав Рубльов, народний депутат України, каже, що 500 гектарів – це вже, в принципі, достатньо. Це кожен має свою думку з цього приводу. На мою думку, це не більше 1000 гектарів, тим паче зараз. Це такий оптимальний варіант. Що насправді, оскільки існує ще понад 4000 правок, які повинні внести до другого читання прийняття закону про внесення змін стосовно обігу земель сільськогосподарського призначення, скільки тих правок врахується, як змісти поправок, оскільки не володіє інформацією, але можливо буде те, що щось буде на користь звичайних пайовиків, звичайних маленьких товаровиробників. Оскільки справа в тому, що якщо такої зміни не відбудеться, і така буде велика проблема в максимальному збільшенні кількості сільськогосподарських угідь, то в результаті виграє тільки агрохолдингові компанії. Власне, сьогодні в програмі ми говоримо про те, які умови потрібно зробити в країні, аби запроваджувати ринок землі. Я зацитую Андрія Іллєнка, він 3 грудня на телеканалі ZIK сказав, на цьому етапі в жодному разі не можна відкривати ринок землі, має бути цивілізований ринок довгострокової оренди землі і має бути право людини продати пай державному земельному банку, який потрібно створити. Тобто ми почули, що він говорить про дві умови. По-перше, це довгострокова оренда землі і можливість продати пай державному земельному банку. Роз'ясніть, будь ласка, нашим глядачам, аби вони зрозуміли, в чому така є важливість цих саме двох пунктів, зокрема, я погоджуюся справа в тому, що дуже багато серед проведення соціологічних опитувань дуже великий процент, понад 70% жителів України противники впровадження ринку землі, тобто противники не тільки ринку землі, ринок землі на різні види угіддя існують, мова йде про сільськогосподарські угіддя. Чому? Тому що дійсно в тому плані можна погодитися з думкою, що краще запропонувати продаж землі безпосередньо державі або проводити оренду. Але варто відзначити, що в нас, незважаючи на те, що, так би мовити, немає, існує мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, але дуже багато є тіньових операцій, коли укладаються все ж таки не такі угоди не юридично правильно оформлені і мають місце оренда таких земельних угідь. Наприклад, дуже багато земель державної власності. Сьогодні, до речі, виступав міністр економіки Милованов, соціальної політики, про те, що дуже багато вже земель державної власності передано і не знати, куди ті землі передані. Тобто немає офіційного підтвердження, куди землі передані. Може і справді, направду, краще було б провести оренду, але оренда вона вже так і є, тому що в нас є оренда, в нас є довгострокова оренда, в нас емфітевзис є. Житель і той, хто володіє своєю земельною ділянкою, може продати, тільки чи буде сприятлива ціна, чи... Роз'ясніть, будь ласка, останній термін емфітезис, тобто що це означає? Емфітезис використовується вже останні роки в нас, в Україні. Це, на відміну від довгострокової оренди, це також успадкована, відчужувана передача земельної ділянки, а в даному випадку можливість використання сільськогосподарських угідь може бути на платній, може бути на безоплатній основі. Тобто, якщо довгострокова оренда – це тільки платна форма, то емфітевзис може бути до 50 років передача, може бути платна, безплатна, але тільки використання земель сільськогосподарського призначення. Чим і користувалися останні роки, дуже багато хто не мав можливості навіть свої паї, оскільки пай можна тільки успадкувати, то дуже багато таких угод укладено в порядку емфітевзису не тільки навіть із між фізичними особами, а також і з фермерами. Стосовно настроїв українців, в нас є дані останнього соціологічного опитування. Зокрема, вони свідчать про те, що вони були проведені, по-перше, Київським міжнародним інститутом соціології 22-25 листопада. І вони посвідчують про те, що 22% українців проголосували би на референдумі за ринок землі, якби його зараз проводили, для прикладу, і 59% проти, ще 14% не брали участі би взагалі. Тобто такі цифри, вони дещо змінюються з роками, починаючи від 2000, для прикладу, 13-го року, в сторону трошки більшої підтримки українців за запровадження ринку землі. Однак бачимо, що зараз наразі українці проти. І один із основних аргументів – це момент із продажем землі іноземцям. Як ви ставитесь до цього пункту, який наразі є в першому читанні
законопроекту? Справа в тому, що в першому читанні впроваджено тільки таке, що іноземці мають право тільки успадкувати і на протязі одного року можуть відчужити земельну ділянку. Іноземці не мають право, згідно першого читання даного законопроекту, не мають право до 2024-го взагалі купляти земельні ділянки. Але є така велика, як на мене, застереження, це те, що агрохолдингові компанії чи будь-які фермери мають право викупляти земельну ділянку сільськогосподарського призначення, якщо вони працюють на даному ринку вже понад 3 роки. Тобто ми знаємо, що у нас дуже багато є компаній, які займаються товарним сільськогосподарським виробництвом, і кінцевими власниками можуть бути, згідно законодавства України, не лише жителі, тобто фізичні юридичні особи України, але і іноземці. Тобто це є застереження, це є проблема. Ну, ми бачили, що Володимир Зеленський сказав, що між першим і другим читанням, я надіюся, що дотримається слова, є таке передбачено проведення референдуму серед українського населення, на якому жителі зможуть висловити свою думку стосовно продажу землі іноземцям. Ну, знову ж таки, бачите, є думка неодностайна. Ви правильно сказали, що процент тих, хто хоче запровадити ринок землі, постійно зростає. І це, як правило, більше молоде населення. Тому що люди старшого віку мають страх, що може це піти, знову ж таки, не на користь. Але варто відзначити, якщо дійсно буде реально існуючий ринок землі, який буде не зарегульований державою, на якому зможуть вільно відбуватися купівлі-продажі, але ще раз уточнюю, з обмеженням, з кількісним обмеженням, а не з таким великим дозволеним кількістю земель, то це призведе навпаки до інвестування в економіку. Це якщо зможе фермер брати, наприклад, кредит для закупівлі даної земельної ділянки під низькі відсотки, 5-3, це знову ж таки буде стимулювати його для правильного ведення сільського господарства. Ну, власне, міністр економіки вже анонсував про те, що це вплине на ріст ВВП. І я пропоную зараз послухати думку міністра пряму мовою, і тоді ми повернемося в студію. Нормальна робота ринку землі принесе лише за 3 місяці наступного року близько 9 мільярдів додаткових гривень росту ВВП, за нашими оцінками, що складе близько 0,23% до загального зростання. У 2021 році таке зростання очікується на рівні додаткових 30 мільярдів гривень і відповідно плюс 0,83% зростання ВВП. Скасування мораторію – це не лише про доходи в кишені українців, це і про зменшення шкоди від його існування. Також я наведу такі дані. 12 листопада в інтерв'ю Радіо НВ заступник міністра розвитку економіки, торгівлі, сільського господарства Тарас Висоцький повідомив, що при відкритті ринку землі в Україні один її гектар буде продаватися на рівні $2200 за умови, якщо буде застосована наразі запропонована модель ринку землі. Якщо виходити з обмеженої моделі, це буде максимум $1500. Ось ціна обмеження, як він сказав, те, що називається, лише українці купують, тобто без іноземців. Власне, чи не втратиться оцей економічний ефект від реформи в разі заборони продажі сільськогосподарських земель іноземцям? Мається на увазі, що перший рік чи взагалі продаж іноземцям? Тобто, що якщо нижчі, взагалі українці менші буде кількість, меншу кількість можуть купити, або взагалі, вони, для прикладу, нижчі ціні зможуть купляти. Ну, хочу відмітити, що я думаю, перший рік така ціна на землю не може бути висока, як в інших країнах. Наприклад, там вже в Польщі 9 тисяч, чи в Угорщині 4 тисячі, чи, наприклад, в Нідерландах 60 чимось тисяч. Звичайно, що ціна буде орієнтуватися не нижче, не висока ціна, як ви кажете, може бути 1500. Ну, експерти прогнозують в межах, в рамках $2000 за один гектар сільськогосподарських угідь. І ви питаєтеся, чи може це недоотримати, тобто недоотримати державний бюджет, надходжень в результаті продажу. Це можливо, але тим не менше ціна не може бути перший рік висока, тим паче в сучасних умовах дуже багато пайовиків, які не обізнані, які некомпетентні в економічних питаннях, будуть спішити продати її. Земля може з часом зрости. Ми знаємо, що сільськогосподарські угіддя – це одне з найбільших національних багатств нашої країни. Тобто ми володіємо із усіх сільськогосподарських угідь, це 40% справді чорноземи. Тобто спішити продавати таку землю, це, напевно, тільки буде такий момент, кому вже терміново потрібні гроші. Тобто це можна почекати, коли буде сприятлива ціна, коли справді відбуватимуться такі земельні торги, тобто це у вигляді земельних конкурсів, земельних аукціонів, на яких можна отримати вищу ціну, ніж та, яка буде запропонована на початку.
Стосовно реакції різної категорії українців на ці зміни, якщо взяти, для прикладу, великі агрохолдинги, то для них оце обмеження в 210 тисяч вже не дуже є прийнятним, адже вони подекуди обробляють і більше територій. Власне, вони підтримують відкриття ринку землі. Якщо взяти середніх фермерів, це 50 на 50, малі фермери протестують зараз найбільше. На вашу думку, чому це відбувається? Чи це є якась необізнаність? І що потрібно знати малим фермерам? Яку інформацію мала би донести влада, напевно, що в тому числі, аби не було такої реакції? Я ще раз повторююся, що справді фермерів треба однозначно підтримувати, тому що агрохолдинги – це не є тільки плюс, а це великий мінус. Агрохолдинги, орендуючи такі великі площі земель, як ви вже відмітили, понад 200, деякі мають на 600 тисяч, 400 тисяч, вони не переживають за якість земельних ділянок. Тобто їм потрібен прибуток вже і зараз. Їх не цікавить, що відбудеться землею через 10, через 50 років і так далі. Фермер, який проживає на території, де він обробляє сільськогосподарські землі, безперечно буде краще переживати за якість землі, буде краще піклуватися про розвиток сільських територій, де знаходяться ці землі. Тому фермери, асоціація фермерів б'є на сполох. Вони мають за що переживати. Оскільки можна в нас, на жаль, таке законодавство, що великі агрохолдинги можуть скористатися тими обмеженнями, дійсно, буде 210 тисяч. Але якщо вони схочуть більше земель, вони можуть ті земельні ділянки оформити на когось другого і кінцевому володіти землями. Ну, по документах будуть не вони, а насправді, ви розумієте, про що йде мова. Тобто, справді, фермери мають застереження і треба якось однозначно підтримати їх, тому що без розвитку фермерів це неможливе, взагалі неможливе функціонування. І я думаю, що якщо приймуть в другому читанні без цих змін, це буде така всеукраїнський страйк на підтримку, на протидію ринку сільськогосподарських земель. Ну, нам відомо наразі про 4,4 мільярда, які з відкриттям ринку землі, тобто з жовтня, отримають малі фермери на маловідсоткові кредити. Тобто приблизно 5% там буде ставка. І каже, що, можливо, цих грошей наразі не є багато, тобто ця сума не є достатня, але її планують збільшувати. На вашу думку, чи вже достатньо для прикладу такої програми, чи має бути ще додатково щось запропоновано малим фермерам? Однозначно, тому що в країнах Європи на один гектар понад 300 євро. У нас такої немає. Мусить бути підтримка малих фермерів. І без такої підтримки, ще раз кажу, неможливий розвиток. Це замала програма. Ну, може вони, оскільки зараз така ситуація в країні, не мають можливості і не можуть обіцяти те, чого не виконають. І пропонують таку суму грошей. Але це замаленька. Бо як повторюсь, наприклад, в країнах Європейського Союзу, це Німеччині, Данії, Франції, це понад 300, 360, 380 євро на один гектар підтримки саме малих фермерів. Без цього не можу розвиватися. Що я ще б хотіла відмітити? Не бачила, на жаль, не чула такої інформації. Кого б ще підтримати? Оскільки в нас останні роки тваринництво перебуває в надзвичайно критичному стані. І, на мою думку, варто внести поправку або таке уточнення, надавати перевагу можливості купівлі тими сільськогосподарськими товаровиробниками, які будуть розвивати тваринництво. Бо без тваринництва маємо те, що маємо. Ще стосовно інформації про іноземних інвесторів. Я попрошу зараз показати інфографіку, скільки гектарів землі орендують іноземні інвестори в Україні. Цю карту запропонувала громадська організація «Кодія» у партнерстві з Land Matrix станом на грудень 2019 року. За даними їхньої розробленої карти, це 4 мільйони гектарів в оренді іноземних компаній. Ну, це приблизно як 3 Тернопільські області за площею. На вашу думку, це багато чи ні? До речі, там була шкала оренди, приблизно вони її орендують в середньому від 1,5 до 2 тисяч гривень за гектар. Дуже дешева ціна. Я зовсім інакшу інформацію. Інститут аграрної економіки прогнозує таку інформацію, не прогнозує, а доводить таку інформацію по статистиці, що навіть є оренда землі, наприклад, Полтавській, Вінницькій, Хмельницькій, перевищує 200 доларів. Мене так здивувало, тому що в нас трошки нижче, 60-80. Ну, мова йде про те, що, наприклад, якщо йде оренда державної, земель державної власності, трошки нижча ціна, а оренда земель приватної власності по вищій ціні. А, до речі, чому так?
Ну, напевно, тому що... З чим це пов'язано? Це пов'язано, держава може, от, така ситуація, що я не можу коментувати, не знаю, чому так пов'язку, з чим це. Повернемося до кількості земель, 4 мільйони гектарів. Це багато чи мало? Це якось розвінчує цей міф про те, що зайде іноземний інвестор і скупить всі землі в Україні? Ну, 4 мільйони гектарів, це взято до уваги, це 10% всіх земель сільськогосподарського призначення. Це великий процент, але чи може скористатися? Якщо не буде обмежень, то може скористатися і може скупити, тому що дуже ціна буде дешева, йому вигідно буде купити. Тому... Тобто таке побоювання може мати може, місце, так? Може мати місце, однозначно. Тим паче, такі нестабільні ситуації, які знаходимося сьогодні в нашій країні, це може мати проблему. Рекомендують звертати увагу на іноземний досвід. На вашу думку, на чий іноземний досвід варто якої країни звернути увагу? Адже дуже багато є варіантів, умов прописаних для учасників ринку землі, за якими цей ринок землі працює, діє. Україна не може перенести повністю єдину модель впровадження ринку земель сільськогосподарського призначення на практиці в себе. Але варто скористатися позитивними моментами тих країн, які нормально функціонують на даному ринку. Наприклад, перше – це обмеження стосовно кількості земель максимальної площі, яку можна продати в одні руки. Далі, стосовно підтримки. Стосовно те, наприклад, якщо взяти до уваги Сполучені Штати Америки чи Німеччину, там ніколи не продадуть землю, якщо не буде спеціального дозволу, якщо не будуть спеціально перевірити ту особу фізичну чи юридичну, яка докаже, чим конкретно буде займатися. Як у випадку того, що якщо даний покупець на протязі там певного терміну, рік чи два роки, неправильно використовує ці землі, можна ці землі забирати як суспільну власність. Тобто це можна використовувати однозначно і в нашому випадку, і брати до уваги в нашій країні. Який ще може бути важливий запобіжник? Ми знаємо, що у нас навіть немає зараз якогось точного обліку земель. Тобто раніше, ще 15 років назад, здається, проводився такий облік. Ну, справа в тому, що в Держгеокадастр вже кажуть, що інформація є офіційна, загальна, але знову ж таки, говорять, що 42,7 гектари сільськогосподарських угідь, а те, що підлягає для продажу, показано 40,5. Тобто, де подівся 1,2 мільйона гектара, невідомо. Це питання до Держгеокадастру, це питання, тобто це однозначно повинна перед тим, як запустити реальний механізм ринку сільськогосподарських земель, повинна відбутися інвентаризація їх, реальна інвентаризація. Тобто перевірити те, що є в наявності, з тим, що є по документах. Бо дуже насправді може бути такі ситуації, в нас так би не існувало ринку землі сільськогосподарського призначення, але... Оскільки існує тіньовий ринок і дуже багато земель сільськогосподарського призначення могли використовувати за нецільовим призначенням. Тобто на тих землях могли будувати будинки і так далі. Що ми можемо втратити, якщо ринок землі так і цього року не з'явиться в Україні? Раптом, знову ж таки, це з'явиться мораторій. І... Або ну, в реальності ми можемо що мати, що на референдумі українці не підтримують продаж землі іноземцям, і, тобто ринок відкриється з умовами продажу для українців. Справа в тому, що я вже казала сьогодні, що якщо навіть відкриється з умовами продажу для українців, а хто може бути покупцями земель сільськогосподарського призначення? Це юридичні особи, фізичні особи, держава, територіальні громади. А згідно нашого вітчизняного законодавства, юридичною особою може бути, тобто кінцевим бенефіціаром, контролером, може бути людина іноземного походження, тобто не громадянин України. І це може все рівно неправильно обернутися для... Тобто юридична особа зареєстрована в Україні, але її власником є, залишається громадянин іноземний. Ну, ще в нас є компанії, які зареєстровані в офшорах. Тобто вони належать українцям, але через кіпрські компанії зареєстровані. Ну, і також, мало місце і в наших компаніях, наприклад, агрохолдингових компаніях, коли прибутки вивозилися саме офшорні зони. І так дійсно... було недоотримання казни державного бюджету. Тобто, ваше питання, чи що це може вплинути на те, якщо відбудеться мораторій, однозначної відповіді неможливо дати. Якщо би справді ринок запрацював прозоро, це в першу чергу повинні бути надходження до державного бюджету, бо податки будуть сплачувати покупці даних земельних ділянок, якщо це буде прозоро, чисто. А якщо не запрацює механізм, і знову будуть нелегальні схеми, нелегальні, це буде недоотримання коштів державний бюджет.
Зрозуміло. І ще останнє питання, досить коротке, стосовно цінового діапазону. Якщо, для прикладу, взяти досвід Німеччини, то за даними Deutsche Welle за 13 листопада цього року в Баварії, для прикладу, 65 тисяч доларів за один гектар ціна землі. І це в 6 разів більше, ніж ціна на сході країни. Чи можливі такі в нас коливання? Тобто ми всі зараз говоримо про якусь одну ціну, але чи може бути, що, для прикладу, якась висока ціна буде лише там в окремих там регіонах країни, а насправді ну, от такий діапазон. Я думаю, що діапазон повинен бути, бо всі землі сільськогосподарського призначення, а в даному випадку рілля, мають певні фізичні властивості. І якщо більше буде родючість землі, це однозначно буде вища ціна. А земля, яка там підлягає водній ерозії, вітровій ерозії, яка вже виснажена, яку вже давно не вносилися органічні, мінеральні добрива, звичайно, що вона може продаватися по нижчій ціні. Це можливо, може мати місце. Що ж, ефірний час, на жаль, завершується. Дуже вам дякую, що прийшли до нас в гості. Нагадую, сьогодні ми спілкувалися із Наалею Чорною, доктором економічних наук, професором Тернопільського національного економічного університету. Я вам дякую, що були з нами. До зустрічі, як завжди, на телеканалі «UA Тернопіль». До побачення.